Мудрика виганяють зі збірної України. Довбик перейде до топ-клубу. Судаков все ж таки покине Шахтар. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Extra Time. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! УЄФА нарешті представила свої радикальні реформи євротурнірів. Зміна формату євротурнірів, а особливо Ліги Чемпіонів, обговорювалася і раніше. Але коли Реал та Ювентус раптово вирішили провести революцію в футболі і організувати Суперлігу, запропонувавши специфічний формат з великою кількістю матчів, передусім як маркетингових подій для заробітку на прибутків, УЄФА була змушена реагувати. Кількість учасників основного раунду Ліги Чемпіонів збільшиться з 32 до 36. 4 додаткові місця отримають. Третя команда п'ятої асоціації в клубному рейтингу УЄФА. Наразі це французька Ліга 1. Бронзовий призер тамтешнього чемпіонату гарантовано зіграє в основному раунді ЛЧ замість участі в кваліфікації. Плюс одне місце для команди, що йде в кваліфікації, шляхом чемпіонів. Наразі таких 4 буде 5. Ще два місця отримають асоціації з найкращою кількістю здобутих балів за поточний єврокубковий сезон. Загальна кількість поділена на кількість представників. Таким чином вони делегують в основний раунд ЛЧ свою наступну команду за тими, хто наразі проходить в так званій зоні Ліги Чемпіонів. Простішими словами, найбільш ймовірно, що дві з топ-4 ліг Європи матимуть не по 4 представники ЛЧ наступного року, а по 5. Тепер турнірна таблиця для 36 команд буде єдиною. 8 найкращих команд після 8 турів основного раунду напряму потраплятимуть в плей-офф. 16 учасників, що посядуть місця з 9 по 24, будуть змушені зіграти додатковий стиковий раунд за право потрапити в плей-офф. Для цього жеребом будуть сформовані 8 пар, і на команди чекають по 2 матчі – один вдома, інший на виїзді. Решта 12 команд, що посядуть місця з 25 по 36, завершують участь в маганні, не потрапляючи до Ліги Європи. Для України глобальних змін не буде. Все погано, що могло статися, сталося цієї весни. Ми офіційно втратили пряму путівку в Лігу Чемпіонів для чемпіона УПЛ, а також п'яту путівку в Єврокубки з наступного сезону. Переможець нашої прем'єр-ліги поточного сезону разом з чемпіонатом Сербії, Туреччини і Швейцарії йтиме кваліфікації шляхом чемпіонів разом з 6 переможцями третього кваліфікаційного раунду з чемпіонів країн з меншим рейтингом. Важко сказати, чи є плюсом те, що квота для цього шляху буде збільшена з 4 путівок до 5 в основний раунд, адже ризик програти великий в будь-якому випадку. Віце-чемпіон України поточного сезону і надалі стартуватиме у відборі з другого раунду через шлях ліги, де конкурентами для нас будуть представники з Австрії, Сербії, Туреччини, Швейцарії або Чехії. Гра українського голкіпера Андрія Луніна привернула до себе увагу багатьох людей. Одним із них став колишній воротар Реала Валенсії та збірної Іспанії Сантьяго Кан'їсарес. За словами Кан'їсареса, Лунін став відкриттям, який зміг здивувати його добрими індивідуальними якостями. Лунін мене вразив. Відкрили для себе талановитого воротаря з визначними якостями та унікальною індивідуальністю. Воротарська позиція в Реалі вимагає багато чого, особливо на рівні ментальної стійкості, і він у цьому блискуче справляється. При цьому Кан'їсарес зазначив, що конкурент Луніна Тібу Куртуа, який відновлюється після травми, є найкращим воротарем в світі. Сантьяго вважає, що бельгійцю треба відновитися на 100%, що дасть Луніну додаткові шанси. Луніну важливо зберігати спокій. Коли Курта повернеться на 100%, його майстерність буде безперечною. І у світі не буде рівних. У цей момент Лунін має прийняти складне рішення, додав Кан'їсарес. Лунін цього сезону провів у складі Реала 20 матчів у всіх турнірах, де 9 були сухими. Міністерство молоді та спорту України 27 лютого оприлюднили наказ, начебто зі складом національної збірної України на матч плей-офф Євро-2024 проти Боснії та Герцеговини. Але цю інформацію не підтвердили в УАФ, а певні джерела назвали перелік гравців несправжнім. За інформацією журналіста Дмитра Ільченка, в соцмережах у тренерському штабі збірної України були здивовані публікацією Мінмолодьспорту. За словами Ільченка, опублікований Мінмолодьспорту склад за багатьма позиціями не відповідає справжньому, який вже є, але офіційно його ще не публікували. У штабі збірної України здивовані опублікованим Мінмолодьспорту списком гравців, які вирушать до Боснії на поєдинок плей-офф відбору до Євро-2024.
За багатьма позиціями він не відповідає дійсності, написав Ільченко. Також журналіст зазначив, що справжній список гравців на матч плей-офф Євро-2024 опублікують через тиждень. Зазначається, що 21 березня Україна зіграє матч півфіналу плей-офф кваліфікації на Євро-2024 проти Боснії і Герцеговини. У випадку перемоги команда Реброва зіграє у фіналі з переможцем матчу Ізраїль-Ісландія. Півзахисник збірної України та донецького шахтаря Георгій Судаков проводить останній сезон в українській прем'єр-лізі. Влітку він перейде до одного з європейських клубів. Дивився ще один претендент на молодого українського гравця, повідомляє Daily Mail. Георгій Судаков зіграв цього сезону 22 матчі за Шахтар у всіх турнірах. Він забив 4 голи за український клуб. При цьому 21-річний хавбек є лідером гірників на полі. Багато європейських клубів спостерігають за прогресом футболіста. Контракт гравця Шахтарем діє до літа 2028 року, проте вже за декілька місяців може відбутися трансфер Георгія Судакова до іншого клубу. На нього претендують команди з Італії та Англії. Ще нещодавно фаворитом у боротьбі за українця був туринський Ювентус, проте стара сеньора не може заплатити Шахтарю 40 мільйонів євро, які хочуть отримати гірники. Натомість представники англійської прем'єр-ліги готові витратити такі гроші на перспективного гравця. Англійський Брайтон влітку продасть декілька гравців основного складу. Втрату одного з них має компенсувати Георгій Судаков. Чеки можуть дозволити собі заплатити Шахтарю таку суму, яку вимагатиме український клуб. Переговори розпочнуться вже найближчими тижнями. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбек готується до переходу до іншої команди. Він може змінити клуб вже під час найближчого літнього трансферного вікна. Один із найкращих бомбардирів Ла Ліги отримає шанс продовжити кар'єру в Англії, повідомляє Daily Mail. Жирона готується оновити склад футболістів наприкінці цього сезону. Шелі та іспанський клуб відпускає лідерів, що приносить каталонцям великий прибуток. Натомість у команду приходять перспективні футболісти, здатні проявити себе та підвищити власну трансферну вартість. Найближчим сезоні не стане винятком. Одразу декілька відомих клубів зацікавлені в переході форварда збірної України. У сезоні 2023-2024 Артем Довбек забив уже 14 голів в іспанській Ла Лізі. Високий, потужний та досвідчений форвард привернув увагу туринського Ювентуса, лондонського Арсеналу та Ньюкасла. До цих клубів приєдналася дортмундська Борусія. Віце-чемпіони Німеччини готові запропонувати Жироні 40 мільйонів євро, за умови, що виплата здійснюватиметься протягом 2 років. Тренерський штаб Борусії не сумнівається, що Довбек швидко адаптується в Бундеслізі та стане одним із лідерів дортмундської команди. Відомий журналіст та коментатор Віктор Вацько висловив захват від форми вінгера Динамо Владислава Кабаєва, яку той демонструє в другій частині сезону під керівництвом Олександра Шовковського. Його всерйоз можна розглядати як заміну для Мудрика. При Шовковському Кабаєв розкривається по-новому. Ці 2 матчі я бачу того праймового Кабаєва часу зорі, який грає впевнено, сміливо, розкуто. В нього мізків, інтелекту, нестандартних рішень в принципі вистачає. Вацько підкреслив, що Кабаєв міг відчути себе вільним на полі після відходу з команди Мірчі Луческу, який славиться авторитарним стилем керівництва. Він говорив про нюанси стосунків з Луческу. Я багато його критикував, але треба визнати, він дуже додав. Швидкість, техніка нікуди не ділися, але з'явилася легкість, впевненість, сміливість, розкутість в діях. Він не боїться ризикувати в прийнятті рішень. А як ви думаєте, чи може в перспективі Кабаєв замінити Мудрика в збірній Україні? На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Extra Time. До нових зустрічей!